За період з 1 по 15 квітня поліцейські відпрацювали близько 200 звернень від громадян. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. 585 адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху. Це у нас за порушення правил паркування, стоянки, за порушення правил горизонтальної дорожньої розмітки, вимог світлофора та інших порушень, що стосуються безпеки дорожнього руху. Крім того, за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення складено 9 протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Всі складені відповідні адміністративні матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення були направлені на розгляд Ізмаїльського міськрайонного суду. І подальшу долю водіїв буде вирішувати саме суд. Також хочу сказати, що за окреслений період патрульні поліцейські слідкували за дотриманням і громадської безпеки, і було складено близько 80 адміністративних матеріалів за порушення тиші, за неправдивий виклик екстрених служб, за куріння, розпиття алкоголю в громадських місцях. Не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. З 1 по 15 квітня на дорогах Ізмаїла трапилося 17 ДТП. На щастя, ніхто не постраждав. Учасники дорожньо-транспортної пригоди відмовлялися від допомоги екстреної медичної допомоги. Патрульні продовжують проводити заходи щодо недопущення розповсюдження наркотиків. За останні два тижні виявлено два факти незаконного обігу, ймовірно, наркотичних речовин у пересічних мешканців міста. На місце події викликала слідчо-оперативна група Ізмаїльського районного відділу поліції. Крім цього, патрульні щодня проводять контроль швидкісного режиму задля забезпечення безпеки дорожнього руху. Шановні водії, шановні учасники дорожнього руху, звертайте увагу на потепління, дотримуйтесь швидкісного режиму. Хочу сказати, що патрульні наряди роблять акцент також і на контроль швидкісного режиму на основних автомагістралях нашого міста. Це у нас проспект Миру, проспект Незалежності. Здійснюється вимірювання лазерним пристроєм трукам швидкості транспортних засобів. Тому, шановні учасники, дотримуйтесь правил дорожнього руху та поважайте один одного. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Дуже багато водіїв дозволяють собі керувати транспортними засобами в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Хочу нагадати, що існує за це жорстка відповідальність, тому водії, автолюбителі, будьте уважні на дорозі і наражайте на небезпеку себе і інших водіїв та оточуючих вас громадян. І пам'ятайте, у випадку складних життєвих ситуацій телефонуйте за скороченим номером спецлінії 102. Звертайтесь, завжди допоможемо. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.